Пенсійний фонд України нещодавно презентував нову послугу – автопризначення пенсії за віком. Тепер усі необхідні документи для отримання регулярних виплат можна буде подавати в електронному вигляді. Про те, як діятиме послуга та кому нещодавно перерахували пенсії, про це у студії відкритого розповість заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області Леся Неклеса. Вітаю вас. Вітаю. Нещодавно Пенсійний фонд презентував новий сервіс – це автопризначення пенсії за віком. Він вже діє, і як ним можна скористуватися? Да, дійсно. Пенсійним фондом України з 1 липня цього року запроваджено новий сервіс – це автопризначення пенсії за віком. Цією послугою може скористатися будь-яка особа, яка ще не досягла пенсійного віку. Для того, щоб скористатися, вона має отримати кваліфікований електронний підпис, це колишній електронний цифровий підпис, і за допомогою його зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду України. Але якщо вона вже зареєстрована, то вона може скористатися тим, що вона вже зареєстрована і має особистий кабінет. Вона за допомогою кваліфікованого електронного підпису входить на свою сторінку на веб-порталі, і там є послуга автоматичне призначення пенсії. Може подати всі документи. Спочатку заповнити анкету, заяву для автопризначення пенсії, потім підкріпити скановані копії всіх документів. На сьогодні подано нашими заявниками 160 звернень на автопризначення пенсії. І вже 66 призначених пенсій у нас сталося. Це ті пенсії, які право настало на призначення в червні місяці та в липні місяці. На що треба звернути увагу, коли завантажують документи, та як зрозуміти, що пенсія призначена? Ну, перш за все, при завантаженні документів і поданні всіх документів є детальна інструкція на веб-порталі. Але хочу звернути увагу на якість сканування документів, щоб це не було фотокопії, а реальні скановані документи. Плюс прописано на порталі, які повинні бути обсяги цих документів, щоб не всю трудову книжку, наприклад, сканувати, а сторінками і прикріпляти до поданої анкети заяви на призначення пенсії. Також прикріпити фото. Ці документи автоматично потрапляють через портал до Пенсійного фонду України, і Пенсійний фонд України вже здійснює опрацювання зазначених документів. Які переваги цього сервісу? Щодо переваг, хочу зазначити, що особа, коли досягне пенсійного віку, вона може не звертатися до Пенсійного фонду, тому що цей сервіс передбачає подачу документів на призначення пенсію заздалегідь. Тобто, можливо, і за місяць до настання пенсійного віку, можливо, і за рік до настання пенсійного віку, а можливо, і за 5 років до настання віку. Особа заздалегідь подасть документи, працівники Пенсійного фонду опрацюють всі ці документи. Якщо будуть зауваження, якісь недосконалості, вони заздалегідь попередять особу про те, що їй треба доповнити якимись довідками стаж, наприклад, підтвердити, або ще якісь дії провести, наприклад, дооформити трудову книжку. І вже коли настане пенсійний вік у цієї особи, їй автоматично призначиться пенсія. Нещодавно підвищили зовсім трошки прожитковий мінімум. Зараз він складає 1712 гривень. Чи впливає це на розмір пенсії? Чи перераховують їх? Звісно, з 1 липня змінився прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. До цього він був з 1 грудня 1638, на сьогодні 1712. З цього розміру було здійснено автоматичний перерахунок пенсії непрацюючим особам до розміру мінімальної пенсії 1712 гривень. Хочу зауважити, що цей перерахунок стосувався тих пенсіонерів, у кого неповний стаж, тобто нема стажу 30-35 років. Змінювались підвищення у кожного пенсіонера індивідуально за рахунок змінених надбавок до пенсії. Це і понаднормативний стаж, і пенсії за особливі заслуги перед Україною, також надбавки там про статус та соціальний захист громадян.
дуже багато складових, які впливали на розмір пенсії 1712, тобто прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. У нас по Дніпропетровській області 5% пенсіонерів із загальної кількості підпали під зазначене підвищення. Але хочу зауважити, що ті пенсіонери, у яких стаж 30 років для жінок, 35 для чоловіків, у них розмір пенсії не перераховувався, тому що у них максимальний на сьогодні максимальна виплата 2100 гривень. І наостанок, скажіть, під час карантину чи вчасно виплачуються пенсії, чи є проблеми з фінансуванням? Звісно, проблем з фінансуванням немає. Пенсії виплачуються своєчасно з 4 по 25 число щомісяця. Дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Так. Про нову послугу, яку нещодавно презентував Пенсійний фонд України, та про перерахунок пенсії, який відбувся з 1 липня, сьогодні говорили із заступницею начальника головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області Лесею Неклесою.